це не проїзні квитки, це, будь ласка, це видатки на підвищення кваліфікації на курси, на які проходять наші лікарі. Інші видатки 8,9 тисячі – це кошти, які ми передбачаємо у разі, якщо є такі випадки, коли вчасно, наприклад, не отримують заклади рахунки, і буває так, що виставляють пені, невеликі штрафні санкції. Тому на всі заклади от ми передбачаємо таку суму. По видаткам розвитку, те, що ми надавали пропозиції, першочергові потреби, пропозиції нашого управління охорони здоров'я, і відповідно ви бачите, що це роботи по завершенню капітального ремонту харчоблоку в дитячій лікарні. В цьому ж харчоблоці завершення капітального ремонту системи вентиляції, проведення ремонтів по встановленню пожежної сигналізації в дитячій лікарні та в міській лікарні, проведення капітального ремонту хірургічного відділення в дитячій лікарні, там роботи проведені, але в повній мірі не завершені. Далі продовження капітального ремонту стоматологічного відділення в дитячій лікарні. Ми будемо переносити дитячу стоматполіклініку з того приміщення, де вони зараз знаходяться. І штати, і місце знаходження дитячої стоматології буде знаходитися в дитячій лікарні. На це передбачається на наступний рік 350 тисяч гривень. Передбачаються також видатки, якщо можна трошечки нижче. По пожежній сигналізації, так? 909 тисяч. Облаштування пожежної сигналізації. На це є відповідні документи від пожежників щодо облаштування, тобто вартість робіт встановлення. Сподіваємося, що це не так буде, як там є Вікторія, тому що там дуже цікава система формування. Бо зараз певні групи всеукраїнські вивчають ці речі. Тому ми ставимо питання, на якій підставі майже регіон іде і на яку сигналізацію з якою системою і відмування. Є проєктно-кошторисна документація, якщо у вас є потреба, то ми вам вже надамо те, що є. Є вона по дитячій і по міській. Вона не, будемо казати, може не так сьогоднішня, але потягом двох останніх років пожежники до нас звертаються, щоб ми передбачали ці кошти. І це задоволення не залишається. Дозвольте запитати. Значить, збільшені видатки на придбання ліків, це тільки мається на коефіцієнт інфляції, помножена сума минулого року, чи... Дивіться, ми нас, тобто потреба може бути набагато більше і в рази. Ми на сьогоднішній день забезпечуємо безкоштовну реанімацію, і три дні реанімації, якщо є така потреба і родичі не в змозі або їх не знаходять, то хворий, поки перебуває в реанімації, його забезпечують безкоштовним лікуванням. Це дуже нормально. Це, за рахунок цього збільшення безкоштовних днів лікування збільшується видатки. Травмпункти, там витрати не такі великі, тому що травматологічні пункти, ви знаєте, вони практично дають першу допомогу, це гіпс і обезбарвлення. Зараз і дитяча лікарня, також забезпечує, зараз трошечки в кінець року трошечки гірша ситуація. Ну, ми ходимо щотижня, перевіряємо. А на харчування з розрахунку на день скільки у вас виходить? На розрахунок на день, зараз я так, не, 16 було. Справа в тому, що по закладах трошечки це різниця. Десь в середньому це 16 гривень на одного пацієнта. Треба враховувати, що це витрати тільки на на продукти харчування. Сюди ці 16 гривень не входить витрати на комунальні послуги, на заробітну плату, тобто це тільки вартість продуктів харчування. В дитячій лікарні трошечки буде більше, тому що там харчується мати дитина, в міській лікарні це один пацієнт, і в перинатальному центрі відповідно теж є різниця в залежності від того, тому що в роділі не можуть їсти все те, що можуть. Скажіть, будь ласка, а інфекційна лікарня?
ми її не фінансуємо. Ми не фінансуємо інфекційні лікарні, ми надаємо тільки субвенцію з міського бюджету. На, в цьому році надавали на проведення поточного ремонту, надавали субвенцію на обладнання для харчоблоку інфекційної лікарні, але вона повністю фінансується з обласного бюджету. Ми надаємо угода, да? Між департаментом обласної лікарні. Я поясню зараз. Коли звертаються туди в лікарню, значить там говорять про те, що то є міська лікарня. Ось. Я в контексті хочу уточнити, щоб громада розуміла, що якщо вона обласна, значить вона обласна. І на неї не розповсюджуються всі ці можливості, які ми маємо, наприклад, в харчуванні в дитячій лікарні. Адже, направду, там є процеси, які можна промоніторити. Як використовують кошти на харчування, на маму, на дитину. Як використовуються ресурси на лікування дітей, які потрапили по швидкій, тому що, наскільки мені відомо, що міська рада прийняла рішення, що люди і діти, які привозяться по швидкій, вони 3 дні обслуговуються за ресурси з бюджету. Це міські і дитячі лікарні. Інфекційна лікарня, вона фінансується з обласного бюджету в зв'язку з тим, що це міські заклади, так як інфекційна лікарня і тубдиспансер, але вони вузькопрофільні лікарні. І вони, я не пам'ятаю вже з якого року, ну вже... Це застосування бюджетного кодексу. Ні, ми уточнимо, дякую. Yeah. Ще назва є міська, але вони фінансуються повністю з обласного бюджету. І ми до них не маємо ніякого. А якщо ми ремонтували, кого наймали на роботу на ремонт лікарні? Адже я розумію, що якщо за кошти бюджетні міста, то і наймалися працівники будівельних організацій, комунальних підприємств. Ці нові пропозиції. Ну дивіться, по галузі охорони здоров'я, я хочу, щоб ми акцентували декілька моментів. Так? Нам Київ медичної субвенції довів 178 мільйонів. 178. Наша потреба, ну, управління охорони здоров'я показує 300 мільйонів. Тобто, грубо кажучи, 123 мільйона, 122, 120 мільйонів ми маємо додати додатково до медицини. Тобто ми бачимо, от, ну, чесно кажучи, для мене не зрозуміло, як на державному рівні визначається пріоритет медицини. Тобто, взагалі, як такого, напевно, немає. 120 мільйонів треба додати. Що стосується цих видатків на медикаменти, 30,2 мільйона гривень. Це також значний ресурс, і це через те, що ми передбачаємо це безкоштовне лікування в травмпунктах. Перших 3 дні в реанімації, міська доросла, запроваджуємо перинатальний центр для кесового розсуду і, скажімо, по програмі ліки на тумбочку, перепрошую, там також до 600 гривень на одного. Але ну, ми всі живемо в місті, напевно, всі чули про те, що яка є різниця між обласними закладами охорони здоров'я і міськими. Зараз ми стикнулися з тим, що всі люди хочуть попасти міські медичні заклади, тому що тут хоч щось, ну зрозуміло, що на 600 гривень, але починаючи від крапельниць, від шприців, від фізрошнів, то все є безкоштовно. І коли людина попадає, то їй не говорять, що якщо ти хочеш здати аналізи, то, будь ласка, йди купиш шприця, тоді прийдеш до вас. Скажіть, будь ласка, які взаємовідносини у вас на колишніми об'єднаними територіальними громадами, мешканці яких лікуються? Вони відшкодовують. Якщо це екстрене надання допомоги, то надається безкоштовно. А далі вже ці 300-400 гривень на пацієнта не застосовується. Екстрена, якщо це екстрена. Це пожиттєві покази, які коштів не бере. І не відповідає. А 300 не отримує. А по 300 мільйонів. Подальше лікування лікують його безкоштовно, але ліки він має купити за свої кошти. Лікують за кошти міського бюджету, чи лікар отримує це за рахунок? Ні. А що ж не? Це має бути. Це має бути. Це має бути. Це має бути. Ні, його лікують. Ну ми говоримо за вартість ліків. Ні, я можу. Що стосується за заробітну плату, Олег Мусіїв, ну, скажіть, будь ласка, а де написано, що медик вправі відмовити пацієнту в охорону здоров'я? Тут інша ситуація.
швидка, але є ще що до мурів, да. Але нас є приклад Тернополя, ніхто там що. Треба статистику. Статистика є, але скажіть, будь ласка, хто нам по дитячій лікарні? Ні, ну давайте озвучимо статистику. Статистику якої і скільки нам обходиться, скільки до інших членів. Я скажу вам, що я в минулому році збирала таку, по всіх закладах ми збирали інформацію, скільки обходиться нам. Ну це, я чесно кажу, це був минулий рік, тому що ми цілий рік, я щомісячно писала листи на департамент охорони здоров'я. Получалось десь 1 200 000 400 000 місяць ми витрачаємо на лікування неміських жителів. Це було з індексом інфляції, ця сума буде більше. Але щомісячно писавши ці листи, ми не отримали ні одної відповіді. Нам це департамент обласний. Ми зверталися, писали, що спочатку нам написали, що наші мешканці міста Хмельницького лікуються також в обласних закладах охорони здоров'я, і вони теж на це витрачають кошти. Ми потім відписували, що мешканці міста Хмельницького є як мешканцями міста, так і мешканцями Хмельницької області. Тому вони мають право лікуватися в обласних закладах, і воно входить. Як ви бачите, реформа вирішить це питання? Чи потрібно буде все-таки самостійно нам щось шукати? Зарплата за послугу, воно вирішиться самостійно. Вирішиться самостійно, так? Мають вправі вибирати собі того лікаря. Ні, ну вибирати вправі – це медкурс. Я питаю, чи вирішиться? Ні, на отримати ту саму послугу, вибирати вправу. Як приблизно в часі? Ви бачите, що це вирішиться? В якому часі? 18-й рік, 19-й рік? 18-й не буде. Компетенційні будуть тільки на, ну так планується, на 18-й рік. Тільки на первинку. Це 18-й. Це все 19-го року. З 18-го яка частина, повністю 19-го. Організаційне питання. Той, хто запізнився. Якщо ви не отримуєте відповідь на то питання, яке ви зараз ставите, ви можете протокольно зазначити, і той доповідач, який в нас є, він дасть письмову цю відповідь. Ну, тут немає проблем. І давайте пропозиція наступна. Ну, у нас представник преси в життя не руку, саме культурний, до речі. Пан я не преса. Смотрите, я хотел спросить. Я знаю, что на лето была проблема детская поликлиника. Один аллерголог, один иммунолог. И когда они уходили в отпуск, жизнь у родителей просто останавливалась и превращалась в ад. Можно как-то предусмотреть еще штатных единиц, возможно, заложить деньги им туда, чтобы хотя бы их было двое. А то у нас это получается один детский аллерголог на весь город, один детский иммунолог на весь город. Дивіться, я от Людмила Володимирівна, заступниця медичних питань, може по медицині вона вам скаже більше. Я вам скажу з фінансової. Ні, ну жалко, що начальника немає. Ну немає, він відпустився лишнього дня. Да. Я тільки скажу, що штатну чисельність у галузі ми не збільшуємо, але зараз ми маємо можливість перевести, наприклад, якщо раніше ми могли тільки в межах однієї категорії, то тепер ми можемо скоротити, ну, наприклад, санітарку і вести посаду лікаря. Це немає питань. Є питання, що немає таких фахівців. Ну, може, Людмила Володимирівна скаже. Ні, ну, що за фахівців? Ні, ну я не можу вам сказати. Тобто, ви можете немає... себе десь зафіксувати, так, щоб давайте лише. Є пропозиція, розглянути вашу пропозицію. Внесіть протокольно, чи є можливість така зробити? На слідуючий год хоча б придумати. Я просто, у мене алергенна дитина, я часто скажу, попасти до алерголога, ну це чоловік 20 тобі треба відстояти. Ну, як немає. Давайте протокольно, це стурмольна пропозиція. Забезпечити на час відсутності даних фахівців. Та, в принципі, увеличити. Там може збільшити час. В штатному розписі збільшити штатний розпис. Почекайте. Почекайте. Ми не можемо говорити, яким це чином робити. Ми з вами не фахівці, чи штатних, чи інших. Чи потрібні угоди. Ми займати двері від відсутності. Слухайте, дайте сказати. Це вже буде діло управління охорони здоров'я. Яким чином забезпечити? Чи по трудовій угоді візьмуть на час відсутності наших спеціалістів, чи в інший спосіб? Нас це не цікаво. Просто пропозиція забезпечити на час відсутності по різних причинах цих фахівців їх щорічну роботу, присутність фахівця. А з цього приводу, чи потрібно на кого кошти, управління само скаже, на які кошти, скільки коштів на це потрібно. Я хочу додати, значить, по забезпеченню штатами, значить, в тому числі дитячого населення, раніше був 35 наказ. Зараз нас його відмінили. Але по забезпеченню фахівцями, саме дитячими і спеціалістів акушерської гінекології, є чинний наказ Міністерства охорони здоров'я
які визначають, яка кількість спеціалістів, на яку кількість населення, зокрема дитячого, має бути. І якщо у нас, наприклад, в місті 50 тисяч дітей, і вони не передбачені на нього два спеціаліста, ми чинимо наказ. Ну, хіба ж для нього? Ми говоримо за відпустку лікарняні, що там часово відсутність. Але якщо ви передбачені нормативами два лікарі, ви можете зробити на цей період взяти іншого. Тому що нема спеціалістів в місті, вони думають, що це треба взяти. Ну, літо, вони уходять в відпуск, у дітей проблеми. Значить, літо вони відпустку не підуть. Ірина Іванівна, я знаю, що алерголог і імунолог. Дивіться, нам прийшлося, такий був час, що півтора року було охорона здоров'я під управлінням праці. Один керівник був і ми справилися з завданням. Але скажу те, що ви говорите, накази, які у вас є міністерство, але є реальне життя. Є депутати тут присутні і місцевий бюджет. Тому просьба записати протокольно і не може бути. Якщо управління не бачить способу забезпечити, тоді ми будемо далі думати. Ну, і все, є проблема, її потрібно вирішувати. Ці накази рекомендованого характеру чи обов'язково? Це що стосується заробітної плати, слухайте, будь ласка, мінімально, скільки можна медичні персонал, ну там, хто там вже лікарі зі стажем, з категоріями. Але заробітна плата по галузі охорони здоров'я дуже мала. Ви знаєте, що зараз медичні сестри, обласна санітарка, це 3200, тому що вона не отримує навіть ті 3200. За рахунок нічних, святкових, але все рівно це 3200. Середню заробітну плату я вам на сьогоднішній день скажу, в районі 4000 гривень. Кількість людей галузі охорони здоров'я скільки працює? Зараз хвилиночку. По галузі охорони здоров'я працює 4 959 людей. Середню заробітну плату, щоб бути точніше, я вам зараз. Ми почули одну, там мені врач лікарі з категорії, наскільки 4-5-6, так, масово. Сім може бути 8, але так по людям це треба вже дивитися, але середню заробітну плату. Я знаю, що люди вже масово виїжджають. Середня заробітна плата 3900-4100. Хто скаже, як за ці гроші вижити, ради відповідає за життя, здоров'я. І що ми на цьому сесії? Це ж реальний стан справ. Мало що в ближні два роки вже просто не буде кому нас лікувати. Є запитання. Так, коротка пропозиція протоколя Члена Ради підприємців при Кмінадміністрі в Українці, Костя Олександр Олександрович, виконавчий директор Асоціації Кмінських Ренків. Ми вас всі знаємо. Так, питання таке. Прохання, пропозиція. У нас є видатки на медикаменти, але ці видатки в межах, скажімо так, рівня високої інфляції, який має бути не більше наступний рік. Можливо, тут трошки зіграти на опередження і може збільшити дійсно саме на медикаментах, бо завдання медичної галузі – це збереження життя людей, лікування, збереження життя. І вибрати ті самі основні болючі питання – це забезпечення медикаментами, може трошечки ще подумати, як би, бо це інфляція її з'їсть. В цьому році казали, буде 7%, вже на сьогоднішній день 13,5% жовтий місяць маємо. До кінця року ми виходимо на всі 15-16. Тому може тут перебачити трошечки збільшення і харчування. Харчування далі не покривають збільшення харчування, навіть інфляції. Тому, можливо, оці дві статті побачити і збільшити, бо це є реальні речі, які дають можливість збереження життя пацієнту. Як ви кажете, перші дні і друге питання. Оце пропозиція і друге. В інших містах, я знаю, там Черкасах, є Тернопіль, перший день на лікуванні в будь-якій комунальній міській лікарні є все забезпечення безкоштовно для всіх мешканців. У нас такого нема. Ні, я просто не обіцяюся, я вас слухаю. Справа в тому, що ми на тому тижні були в Тернополі. Тернопіль – це завдяки міській владі, от ми маємо добру ситуацію в галузі охорони здоров'я. В Тернополі в них немає, в них дефіцит по заробітній платі 2 місяці.
вони не забезпечують пацієнтів так, як забезпечуємо ми. Не міських жителів вони не забезпечують. Черкасах забезпечують. Вони заключили вже, в них підписані, не знаю, рішення в сесії чи рішення виконкому, вони затвердили тарифи. І якщо це не міський житель, він має відшкувати, ну я чесно не готова зараз, людина має або за власні кошти відшкодувати своє лікування, або за кошти громади, де він проживає. Тобто в них ситуація дуже плачевна. І також виїжджають лікарі, немає зарплати. Ну, принаймні в Черкасах один день, перша доба. Ну, у нас, дивіться, в нас в реанімації три безкоштовні дні, так, і ліки на трубочку 600 гривень. Все, це нормально. І 16 гривень, 99. По Черкасам, шановні колеги, післязавтра в 14.00 до нас приїжджає одна з компаній, яка буде презентувати програмне забезпечення для медичних закладів. І там буде виступати черкаський професор, який буде ділитися досвідом по там, вдосконаленню процесів. Тому наперед запрошую всіх, бо я в складі цієї робочої групи, кого цікавить побачити, який досвід по автоматизації в роботі медичних закладів, долучається. І тоді в продовження Ігоря Станіславовича, скажіть, будь ласка, на якій стадії знаходиться виконання рішення міської ради про запровадження обмежуваних заходів по використанню програмного забезпечення країни-агресора у вас і ваших лікувальних закладах? На якому етапі ви до кінця року повинні були впровадити в роботу вітчизняні програмні продукти? Вітчизняний програмний продукт, скажу так, що в закладах, те, що ми не проводимо оплату 1С і ПАРУС, це ми не проводимо вже оплату тих програмних продуктів. В управлінні ми користуємося програмою, яка запроваджена Вінницею. Зараз ви. Тобто ми користуємося цією програмою і не знаю, поки що по закладам кошти на нові програми вони не прийшли. А кошти перейдуть ще до кінця року є час. Тоді запитання, чи передбачали ви кошти на програмне забезпечення по автоматизації закладів освіти, закладів охорони здоров'я, включи реформи? Чому я питаю? Бо 4 тижні назад я їздив з вашими представниками в місто Вінницю, яке 5 років, вже на протязі 5 років автоматизувала заклади охорони здоров'я. І ми розуміємо, що для того, щоб ви ввійшли в режим реформи, вам потрібно автоматизувати заклади охорони здоров'я. Чому не передбачені ці кошти? Тому що я розумію, це не буде мільйон, два-три. Це буде 3-4-5 мільйонів гривень, і це треба, вибачте мене, в загальну систему вас ввести. Тому що ми спілкувалися з інфоцентром. Інфоцентр каже, що ви не знаходите взагалі в мережі поки що. Ви ці речі прорахуйте, будь ласка, щоб не вийшла та історія, що ми забуксуємо. Бо якщо ми дивимося по управлінню захисту, там люди вже наперед передбачають ці речі. Вони дивляться, які заклади об'єднати між собою. А ці речі вам теж треба передбачити, бо це не малі кошти будуть. Дякую. Та є нормально, але у нас все... Ні, це ви розкажете. А можна уточнити? Було таке забезпечення безкоштовне. Ми по-своєму кінчі. Розроблялося для медичних закладів. Безкоштовне? Так. І мені здається, в першій поліклініці воно функціонує. Перше забезпечення саме по медичним оцим. Денис Леонідович, тоді зафіксуйте, хай тоді охорона здоров'я надасть, скільки коштів вона потратила в цьому році і скільки передбачено на програмне забезпечення бухгалтерське. Там чарга була, але на черга це інше. Це не поповнює. Тому, шановні, є пропозиція рухатись далі. Ми заслухали, дякуємо. Управління охорони здоров'я, пропозиції ми там зафіксували. Дякую. Це автоматизація медичних закладів. Не, скажи, там моїм дівчатам. Ну, бачите, поки там...